8 грудня 2015 року в селі Великі Кучерів Сторонецького району вчинений розбійний напад з застосуванням вогнепальної зброї на сім'ю одного з підприємців нашої області. В результаті розбійного нападу один з зловмисників, які нападали, був застрелений на місці. В результаті був смертельно поранений власник свого помешкання, який обороняв його, і злочинці заволоділи грошовими цінностями. Головному управлінню національної поліції потребувалось трошки часу, щоб спільно з прокуратурою області встановити особи злочинців, затримати осіб і доказати їхню причетність до вчиненого злочину. Всі ці затримані є мешканцями міста Києва Київської області. Вилучені в ході обшуку помешкань цих осіб вилучена зброя. Це пістолети, кулемет іноземного виробництва, гранати F1 і набої до автомата Калашникова і до цього пістолета-кулемета. Вилучені речові докази, які свідчать про причетність даних осіб до вчинення даного злочину. Один із зловмисників оголошений в міжнародний розшук. Відносно інших отриманий запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Дані особи, з їхніх слів, неодноразово приїжджали з міста Києва, виступали охоронцями одного з підприємців міста Києва, який здійснював обмін валюти у нашого потерпілого. І вони вже цей час вже запримітили і собі на меті виносили план підготовки розбійного нападу. Двері в помешканні були з стекляними вставками, і один з нападників вирішив розбити вікно прикладом обріза мисливської рушниці. І коли наносив удари по стеклу, виник постріл. І цим пострілом він убив свого це, як сказати, в кавичках колегу, який був разом з ним, співучасника. На цей постріл вже вернувся наш потерпілий, прибіг з гаража, і тоді вже зав'язалася бійка між нападником нашим потерпілим, в результаті чого потерпілому нашому було завдані поранення з вогнепальної зброї, від яких настала смерть. Особа, яку застрелили на місці, то вона дійсно є учасником АТО. Нападників було всього четверо. Один загинув на місці, двох ми затримали, один перебуває в міжнародному розшуку.